Сьогодні ми пропонуємо вам познайомитися з Катрусею. Каті 11 років. Вона дуже позитивна, весела та розумна дівчинка. Здібна до навчання і творчих занять. Всі її таланти просто розквітнуть в родинному колі. І ті, хто стане для Каті справжньою опорою в житті, ніколи не пошкодують про те, що саме ця дівчинка увійшла до їх сім'ї. Зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми поговоримо про те, як правильно, спокійно і виважено батькам реагувати на зауваження вчителів, які ті залишають у щоденнику дитини. День защиты детей вообще правильный. Каждый важен, малыш, свой отказник. Не должно быть чужих без защиты. Все должны быть согреты и сыты. Чтобы дети от счастья смеялись, развивались, росли и игрались. Нужно нам обеспечить заботу. Это главное, взрослых работа. Отлично, молодец, очень хорошо рассказала. А как ты думаешь, вот что для человека самое главное в его жизни? Я думаю, мама. Родители, мама. Но больше всего мама, мама. Скажи мне, пожалуйста, вот думала ли ты, кем ты станешь, когда вырастешь? Да. Парикмахером. Парикмахером. Так, ну девочки обычно хотят, да, вот это хорошая такая профессия, такая женская, красивая профессия, да? А как ты думаешь, долго нужно учиться, чтобы стать именно хорошим таким мастером? Думаю, да, года 3-4. Хотела бы поступить в какое-то именно учебное заведение, в котором можно этому научиться? Наверное, да. Правда, не знаю, в какое. Выберешь, это может быть училище сначала, потом может быть университет, потому что есть и высшее образование вот по такому профилю. А в школе, чем вот любишь в школе заниматься? Я понимаю, что уже каникулы практически на пороге, но все-таки давай вспомним, вот какие у тебя любимые предметы, что ты больше всего любишь учить? В школе не тут. Ну, в школе, ты же в школе учишься. Ну, я хотела бы, ну, точнее, я занималась с подружкой, мы плели браслетики после уроков. А так, мой любимый урок – труд, рисование, физкультура. Так, бегаешь быстро? Нет. А за что тогда любишь физкультуру? Какие-то активные игры, может быть? Да. А футбол? Это, может быть, и не девчачья такая игра, но все-таки футбол, волейбол, может быть, баскетбол. Что-то любишь такое? Да, люблю волейбол, футбол, баскетбол. Все люблю игры, которые подвижные. А футбол, ты вот только играть в него любишь, да? Или, может быть, есть команда? Знаешь, девочки тоже бывают болельщицами. Да, но я люблю его смотреть обычно. Да. Играть так чуть-чуть. А вот смотри, есть какая-то команда, вот за которую болеешь, если она играет с кем? Вроде бы, если точно, сейчас, Шахтер вроде, как она там правильно называется. Ну, Шахтер так и называется, правильно, наша украинская команда. Угу. А ты активная болельщица, так кричишь там, критикуешь, может быть, если что-то не так, или наоборот, так шумно радуешься, как вот это выглядит? Ну, я не знаю, я так мысленно, я не люблю орать на всю квартиру. Соседи могут жаловаться иногда. Так, а что, были при уже такие случаи, когда соседи жаловались, что ты очень шумно себя ведешь? Топаю ногами. А, понятно. А вообще, ты вот какой человек, веселый или все-таки такой вот серьезный? Веселый очень. Я могу быть серьезной, но это не всегда получается. Чего бы тебе хотелось в жизни достичь? Ну, не знаю даже. Вначале я хотела бы закончить школу, а потом учиться на парикмахера, вырасти, завести семью.
Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. І тема нашої бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко сьогодні буде присвячена щоденнику вашої дитини. Часто буває так, що дитина приносить щоденник, наприклад, у кінці тижня ви його підписуєте і бачите безліч зауважень. Підіймається таке обурення, тому що як це ти міг таке зробити? Але обурюватися ще рано, потрібно розібратися. Як правильно розібратися і як правильно вести себе в такій ситуації, будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, от як правильно зробити? Я думаю, що батькам треба правильно реагувати на цей щоденник. Я хочу сказати, що враховуючи те, що зараз кінець навчального року, бажано б створити в сім'ї таку ситуацію, щоб дитина не викидала свій щоденник, не губила його дуже часто. І ті зауваження, які пише вчитель, щоб вона не боялася дати батькам. Я не хочу сказати, що батьки повинні похвалити, я не хочу сказати, що батьки повинні не зреагувати ніяк, але треба реагувати правильно батькам, і я думаю, що цьому треба навчитися. І, можливо, інколи до приходу дитини подивитися цей щоденник і випити самим заспокійливого засобу, прийняти його для того, щоб підготуватися до розмови з дитиною. Перш за все необхідно, особливо кінець року. Я думаю, що щоденник в кінці навчального року – це дзеркало того навчання, яке було на протязі 9 місяців. Я думаю, що батькам варто подивитися на щоденник, не просто звернути увагу на те, що він там червоний або не червоний, звернути увагу на те, які були зауваження, з яких предметів, і намагатися самим зрозуміти, яка може виникнути там проблема. Батьки повинні спрогнозувати щось. Батьки знають вчителів, знають вимоги вчителів, знають вимоги школи. Батьки ходили на батьківські збори. Навіть якщо не ходили, вони обов'язково спілкувалися з класним керівником. Я думаю, що варто не просто почитати, не обов'язково в присутності дитини висловити свої думки негативні до цього, але зробити це так, щоб дитина змогла пояснити, чому так сталося. Якщо ми відкриємо щоденник дитини, ми можемо з вами прослідкувати, що зауваження можуть бути з одного предмету, але протягом великого часу. Я думаю, що на це не просто варто звернути увагу, я думаю, що слід просто добре подумати, що сталося. І без допомоги педагогів, без допомоги шкільного психолога, в деяких випадках навіть без допомоги адміністрації школи, батьки не зможуть виправити ситуацію на наступний навчальний рік, щоб у дитини не був такий щоденник, або червоний, або чорний, але великими літерами, на весь з одного предмету, але на всіх предметах написано, що дитина не зробила. Я думаю, що треба проаналізувати таким чином, щоб дати можливість дитині хоча б намагатися в силу своїх здібностей, намагатися зробити так, щоб цей конфлікт на наступний рік з цього предмету взагалі пішов. І до цього ніколи не повертатися. Справа вся в тому, що такі зауваження, якщо вони йдуть із року в рік, це мені дає можливість зробити практику, проаналізувати ті відхилення у дітей поведінкові, які виникають там в 7-му, 8-му і так далі з віком дітей, класі, які потрапляють до нас, і коли починаєш розмову з батьками, то перше, що батьки починають говорити, що він або вона такий-сякий, тому що там був червоний щоденник. Бути червоному щоденнику – це не значить вирішити проблему. Написати, проаналізувати ті записи, які там є, накричати, наказати – це ще не вирішити проблему. Я думаю, що необхідно батькам перша проблема, яку треба обов'язково вирішувати, щоб дитина не боялася давати щоденник вчителю за вимогою вчителя. Я думаю, що дитина повинна не боятися його давати батькам, цей щоденник читати, а батькам навчитися правильно реагувати на все. І обов'язково, якщо великі претензії є у вчителів по відношенню до дитини, я думаю, необхідно вирішувати це колегіально разом з педагогами. Я вже говорила, і психолог, і класний керівник, і вчитель.
вчитель-предметник і адміністрація школи вирішувати таким чином проблему, щоб ця проблема відійшла. І якщо із року в рік щоденник червоний і не вирішено якісь питання, можливо, навіть і по розвитку дитини, і по розвитку її здібностей, і чогось дитина не може зробити, і звернути увагу на той індивідуальний підхід, про який ми говоримо, який повинен бути і якого ми дотримуємося, ми проблему ніколи не вирішимо. Може наступити такий момент, що конфлікт, який виникає, трьохсторонній конфлікт дитина, батьки, школа закінчується тим, що діти залишають домівку. Вони не приходять додому, вони не йдуть в школу. Таким чином вони намагаються відійти від проблеми. Більше того, я на сьогодні зустрілася з такою проблемою, як використання всіх спайсів, я маю на увазі наркотичних засобів, коли діти курять. І не вживають алкоголь. До речі, у дітей є з цього приводу ціла теорія, вони пояснюють, чому вони це роблять. Їм легше покурити наркотики, ніж випити алкоголь. І діти пояснюють, чому так відбувається. Для того, щоб не було таких серйозних і таких тяжких проблем, скажімо так, і можна було дитину повернути в сім'ю і повернути довіру всіх до дитини. Я думаю, що щоденник буде – це дуже важливий помічник у вирішенні багатьох поведінкових відхилень у дітей, навіть на все їхнє життя. Дякую, Світлана Миколаївна. І знову ж таки, в кожній нашій програмі ми знову і знову говоримо про те, що потрібно довіряти. Довіряти власній дитині, і тоді дитина буде довіряти вам. Не обурюйтесь одразу ж, не кричіть на свою дитину. Розберіться. Розберіться і дайте можливість розібратися власній дитині в тому, що зроблено не так. І тоді все можна виправити. Виправити можна будь-яку помилку. Для цього потрібно лише бажання. Бажання ваше і вашої дитини. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» в програмі «Шукаю батьків».